22 березня, четвер, в прямому ефірі новини. Вітаю вас. За кількістю хворих на сухоту Україна посідає друге місце в Європі, констатують лікарі. Щорічно від цієї недуги помирає до 5 тисяч осіб. Один зі способів – вберегти себе – вчасне обстеження. Сьогодні у Вінниці стартувала акція «Стоп туберкульоз». Протягом 3 днів містяни можуть безкоштовно зробити флюорографію у пересувній лабораторії. У Вінниці до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом біля адмінбудівлі міської ради встановили мобільний кабінет медичної рентген-діагностики, у якому всі перехожі можуть безкоштовно зробити обстеження. Основна мета цієї акції не стільки обстежити чим побільше людей, ви розумієте, мабуть, да? А скоріше нагадати ще раз людям про те, що є туберкульоз, хвороба страшна. На жаль, для нас вона поки що ще досить актуальна. До обіду флюорографію зробили 40 осіб. Патології на даний момент не виявлено, зазначає лікар-рентгенолог Олена Сточова. Ми обслідуємо легені. Це скринінговий метод. Ну, на даний момент ще патології ніякої ми не виявили. Якщо є якісь зміни, то ми повідомляємо Центр сімейної медицини по прописці даної людини. Стоїть у черзі на обстеження і 55-річний Василь Панас із Стрижавки. Про акцію дізнався з газети. Чоловік все життя пропрацював будівельником. Фізична праця похитнула його здоров'я. У нього цукровий діабет, гепатит С та геморагічний васкуліт, тобто захворювання судин. Окрім цього, Василь Йосипович хворів і на онко. Пройшов 8 хіміотерапій та 2 курси опромінення. Нині насторожує біль у грудях. Я хочу знати, що, чого воно в мене там в груді пече, болить. Так, якщо онко все нормально, значить ще щось. Ну, може бути, в мене там рубці залишилися на легких, бо тоді ж було в Києві, мені обнаружили, були в інституті лучової діагностики, там петрофікати якісь на легких. Ну, подивляться, будемо знати. Нормальний знімок, ми бачимо, що він зроблений, і на ньому немає ніяких змін. Акція «Стоп туберкульоз» у Вінниці проходить протягом останніх 15 років. Торік обстеження зробили майже 100 вінничан. Хворих на туберкульоз виявлено не було. Флюорографія показала лише 2 випадки пневмонії. Однак про позитивну динаміку, за словами лікаря-фтизіатра Лариси Кульбаки, говорити зарано. Каже, щороку з'являються нові види інфекцій та збудників цієї хвороби. Багато виявляється бацилярного туберкульозу, ну, відкрита форма, те, що ми називаємо. Да? Наприклад, в тому році у нас було 59 бактеріоносіїв, це ті, які були виявлені. Збільшується дуже кількість, думаю, теж чули люди, мультирезистентного туберкульозу. Тобто це туберкульоз, який не піддається дії препаратів, ті, які використовуються для лікування туберкульозу. Туберкульоз поширюється швидко. Один хворий може заразити понад 10 осіб. І вже за місяць після контакту з ним з'являються перші симптоми недуги – підвищення температури, кашель, біль у грудях, швидка втрата значної маси тіла. Лікарі радять при найменших ознаках звертатись по допомогу до медичних закладів. Пересувна ж флюорографічна лабораторія у Вінниці працюватиме протягом 3 днів. Дар'я Красовська, Юрій Кобенчук. Новини. Нагородили переможниць онлайн-голосування «Жінка Вінниччини». Лауреатками стали 75 учасниць, які досягли результатів у професійній або соціальній діяльності. Фавориток визначали за 11 напрямами. Проект мав і благодійну мету. Учасниці та вінничани, які взяли участь в онлайн-голосуванні, долучились до збору коштів для Іринки Химич. Майже 180 тисяч гривень передали батькам дівчинки. Нагадаємо, в Іринки рідкісне генетичне захворювання. Вона єдина в Україні дитина, організм якої почав старіти від народження. Приємно, що стільки людей нас підтримало, люба копійка, вона лишньої не буває. Дуже велика вдячність за допомогу. Сьогодні Міжнародний день таксиста. За інформацією обласного управління Укртрансбезпеки, у цій сфері на Вінниччині легально працює більше 1000 таксистів. Серед них вінничанка Віра Грабінна. Жінка знає професію зсередини, працює диспетчером, водійкою, а також очолює одну зі служб таксі у Вінниці.
7 років тому вінничанку Віру Гребіну підвищили із диспетчерки до начальниці служби таксі. Жінка розповідає, що не всі водії тоді раділи її призначенню. Виникали непорозуміння. Аби більше зрозуміти специфіку роботи, вона вирішила стати таксисткою. Дуже довго збирала гроші, купила власний автомобіль і вирішила попробувати хліб таксиста, який на сьогоднішній день не є з легких. І з тих пір я скажу вам, що я набагато стала більше розуміти наших водіїв. Віра Гребінна за кермом таксі 5 років. Каже, зараз знаходить спільну мову як з пасажирами, так і з колегами. Чудово довезли. Гарний водій, можна сказати, з комфортом, якісно. Вчасно. Є такі стереотипи, що жінка за кермом – то трохи небезпечно, але дивлячись на Віру Павлівну та на інших наших колег жінок-водійок, то ці стереотипи повністю ламаються. Якщо машина поламалась, Віра Гребінна не спішить звертатись по допомогу, дещо може відремонтувати самостійно. Якщо за межами міста, то я можу сама собі поміняти колесо, поставити запаску, маю ключі на всякий випадок. А так, коли в місті, зву на допомогу хлопцям. За словами начальниці служби таксі, не рідкість, коли вона повертається до роботи диспетчерки, з якої колись починала кар'єру. Так жінка може замінити колегу і заразом проконтролювати роботу таксистів. Виходьте, будь ласка, «Шевролі Сіра» до 3 хвилин буде. Подивитися, як водії беруть замовлення, чи беруть, чи виконують, наскільки виконують, чи не запізнюються. Жінка каже, що свою роботу не проміняла б ні на яку іншу, а те, що вона вживається в роль керівниці, диспетчерки і водійки, урізноманітнює її і робить ще цікавішою. Це не легка робота, але вона приносить і моральне задоволення, також і матеріальне. Катерина Мартич, Олександр Базюк, новини. Цієї суботи жителі Вінниці мають можливість обміняти макулатуру та використані батарейки на подарунки. 24 березня місто приєднається до всесвітньої акції «Година землі». У холі міської ради охочі зможуть обміняти макулатуру на екоподарунки. Також цього дня на годину з 20:30 до 21:30 буде вимкнено підсвітку, зокрема на площі Європейській, Майдані Незалежності, Арці та панно, що біля входу до Центрального парку. Цього року «Година землі» приурочена до такої теми, як «Злови зв'язок з землею». Саме так, як людство втрачає найбільше вже, скажімо, зв'язок з землею, ми використовуємо дуже багато ресурсів. Всесвітня акція покликана нагадати людству про те, що ми втрачаємо і що потрібно краще відноситися до землі і як це можна зробити. 24 березня з 10 години ранку можна приходити в хол міської ради і відповідно здавати макулатуру і отримувати за то екоподарунки. У Центральному парку імені Горького на Фонтанній площі цими вихідними розгорнуться снігові баталії. Організовують дійство атовці. До участі запрошують маленьких вінничан разом із батьками. З собою радять прихопити сніжковліпи, лопатки та відра. А ще рукавички. Початок розваг у суботу о 12 годині. Коли цей сніг тільки впав, я побачив, що діти граються, ліплять, намагаються щось зліпити, щось схоже на фортецю. Ну, а були ще хлопці, побратими мої. Ми вирішили, давай зробимо в місті, давай зробимо, нехай в парку зволочуть нам сніг, зробимо для дітей міста, нехай порадуються останньому снігу. Весна вже, зима дає нам останній шанс погратися в снігу, ну, відпочити душею. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше вже о 19:00. Тоді побачимось. До зустрічі.